Вітаю у студії Алла Хоменко, і сьогодні темою нашого ефіру буде блакитне паливо. Чи зменшився обсяг споживання газу на Вінниччині, чи багато є боржників за підсумками 2017-го? Що таке рекомендований платіж? Про це і не тільки піде мова далі із гостями нашої студії, директором технічним ПАТ «Вінницягаз» Володимиром Білошом та директором ТОВ «Вінницягаз Збут» Василем Супільником. Вітаю вас, панове. Добрий день. Сьогодні вас двоє у нашій студії, оскільки питання, які турбують наших глядачів, стосуються обох організацій. Нагадаємо, що з липня 2015 року ПАТ «Вінницягаз» займається тільки розподілом та транспортуванням газу, а постачання здійснює ТОВ «Вінницягаззбут». Тож питання до вас обох. Поясніть, будь ласка, різницю між транспортуванням і постачанням газу. Навіщо потрібно було розмежовувати ось ці організації? Згідно закону про ринок природного газу, який був прийнятий в 2015 році, було прийнято рішення про розподіл функцій не тільки постачання природного газу, а транспортування, розподілу природного газу і постачання природного газу. Для чого це робиться в першу чергу? Для того, щоб мали змогу на ринок природного газу зайти незалежні постачальники і споживачі, як юридичні особи, так і споживачі числа населення в майбутньому могли вільно обирати собі постачальника. ПАТ «Вінницягаз» в даному випадку здійснює функції розподілу природного газу. Він розподіляє природний газ, який надходить в мережі розподільчі ПАТ «Вінницягаз» від газорозподільних станцій, в даному випадку «Черкаситрансгаз», «Київтрансгаз», і весь цей газ розподіляється до наших споживачів всіх категорій. Транспортуванням природного газу займаються управління магістральних газопроводів від місця видобутку природного газу або від місця входу в систему газотранспортну Україну до газорозподільчих станцій того чи іншого лінійного виробничого управління магістральних газопроводів. ПАТ «Вінницягаз» розподіляє газ, який надходить в мережі розподільної системи Вінницької області, доставляє до споживачів всіх категорій. І це було, наголошую і нагадую, на виконання вимог закону про ринок природного газу. І от з 1 липня 2015 року цей механізм, в тому числі на всій Україні, в тому числі на Вінницькій області, він почав діяти. Ну, але зараз хочу згадати про рік, який минув, про обсяги споживання. Чи скоротилися вони на Вінниччині? Взагалі багато Вінниччина зараз споживає газ? Я вам скажу так, якщо взяти в порівнянні три останніх роки, то фізично десь обсяги спожитого природного газу споживачами всіх категорій, наголошую, скоротились десь порядка на 15%. В першу чергу ми бачимо це причину в чому. Перше, це аномально теплі зимові осінні періоди, ви це можете бачити і в себе, в своїх домівках, і кожен вінничанин це бачить. І по всій Україні така тенденція є. Якщо говорити мовою цифр за 2017 рік, то порівняно з 2016 роком загальний обсяг розподілу природного газу для всіх споживачів зменшився на 16 мільйонів метрів кубічних, це майже на 2%, і загальні обсяги склали 821,5 мільйона метрів кубічних. Це велика цифра? Цифра велика, це дуже велика цифра. Це майже 1 мільярд метрів кубічних природного газу. Угу. Якщо в середньому споживач числа населення використовує 1500 метрів кубічних, то можете порівняти, да, цифра велика. Але я вам скажу, у нас і кількість і категорії споживачів різнобарвні і великі. На сьогоднішній день споживає природний газ порядка 447 тисяч абонентів числа населення, порядка 1000 бюджетних установ, порядка 3000 комунально-побутових підприємств або інших суб'єктів господарювання, до 500 об'єктів промислового призначення. Так що в нас на Вінниччині досить потужна теплова енергетика, які займають нішу за 2017 рік, це майже 15% спожитого природного газу розподілено на це підприємство ТКЄ. А хто із цих категорій, які ви назвали, найменше споживає газу?
Ну, я не буду казати неправду, це є бюджетні установи, це є доля ринку до 2% природного газу, але враховуючи те, що їх майже 1000, то в принципі вони більше фізично взяти не можуть. А враховуючи те, що урядом і Вінницькою обласною державною адміністрацією поставлено питання про, враховуючи збільшення вартості природного газу, використовувати альтернативні джерела енергії, то фактично бюджетні установи, от, зменшення споживання природного газу відбулося за 2017 рік на 1 300 000 метрів кубічних, то це тільки за рахунок введення в експлуатацію джерел енергії з використанням альтернативних видів палива. Тобто можемо казати, що ті заходи з енергоощадності, які запровадили в області, працюють. Ну, і ви працюють, бачите це по працюють, цих... Це можемо говорити на прикладі, ми вже сказали, і бюджетних установ, ми можемо говорити на прикладі теплопостачальних підприємств. Якщо теплопостачальними підприємствами за 2017 рік було спожито 121 мільйон метрів кубічних, це на 3 мільйона кубів менше, ніж в 2016 році. Вроді однаково. Але причина. Причина в чому? В тому, що одна з потужних котелень міста Вінниця в кінці 2016 року, яка розташована по вулиці Баженова, перейшла повністю по швейцарській технології на альтернативний вид палива. Тому зменшення на 3 мільйона метрів кубічних природного газу. Що стосується інших суб'єктів господарювання, це такі підприємства, невеличкі магазини, кафе, аптеки, підприємці, які займаються різним видом діяльності, враховуючи збільшення вартості природного газу на сьогоднішній день по Україні, то вони знаходять можливість для зменшення споживання природного газу, тому що як кожен підприємець, вони рахують кожну копійку для того, щоб в непростих умовах на сьогоднішній день ще нормально вести бізнес. Що стосується підприємств, радує одне, що в 2017 році, враховуючи тенденцію до, скажімо так, потепління, але в тому, що 2017 рік був частково і дощовий, і так далі, і враховуючи те, що Вінниччина – це аграрна область, і я скажу так, що за 2017 рік промислові підприємства спожили природного газу на 26 мільйонів метрів кубічних більше. Це значний приріст, можу навіть розложити або зробити деякі ремарки, за рахунок чого збільшилось виробництво. По-перше, в нас в цьому році запрацював, 3 роки стояв Соколівський цукровий завод, він почав працювати і вже 7 підприємств цукрової галузі взяли більше, ніж в минулому році, на 4 мільйона 100 тисяч метрів кубічних природного газу. У нас є дуже потужне підприємство на теренах області, це Ладижинська ТЕЦ. Вони також в більшості свої працюють на вугіллі, газ використовують тільки для розпалу, для, скажімо так, утворення газоподібної суміші, але в той же час вони взяли природного газу 25 мільйонів метрів кубічних, що майже на 3 мільйона кубів більше, ніж в 2016 році. Ну і третє питання, чому ж де ще збільшення на 20 мільйонів у нас, як я ще раз повторюсь, аграрний регіон, і порядка більше 100 підприємств. У нас є такі підприємства, як ми наговоримо, сезонні, які займаються сушкою зернових, починаючи від зернових ранньої групи, закінчуючи зерновими пізньої групи, це кукурузи. І тому от всі ці підприємства, більше 100 на теренах нашої області, використали природного газу на 20 мільйонів метрів кубічних більше. Це нормальна тенденція, динаміка. І ми думаємо, що приріст по промисловому виробництву в частині споживання природного газу буде продовжуватися у 2018 році. Якщо говорити про борги, певне, ви боржників теж маєте. Хто серед них? Дякую за запитання. Хочу сказати з усією відповідальністю, що ми задоволені 2017 роком як підприємство, яке здійснює розподіл природного газу. Хочемо сказати, що за розподіл природного газу такі категорії споживачів, як установи, організації, що фінансуються з бюджетів всіх рівнів, промислові підприємства, інші суб'єкти господарювання, розраховані по факту розподіленого природного газу на 100%. Проблематикою є, було і лишається на сьогоднішній день – це розрахунки за розподіл природного газу теплопостачальних підприємств.
Якщо говорити валовими цифрами, то станом на 1 січня 2018 року заборгованість чотирьох самих потужних підприємств ТКЕ становить 28,7 мільйона гривень. Якщо говорити в розрізі кожного, підприємство таке, як Вінницької обласної ради, Вінниця облтепленерго, маючи заборгованість 1 108 000 гривень, станом на поточну дату вже погасило заборгованість. Таке підприємство, як невелике, но в межах районних управлінь, то потужне комунальне підприємство «Теплоенергетик Могилів-Подільський», має заборгованість 470 тисяч гривень, але і тут ми можемо констатувати позитив. Заборгованість порівняно з січнем 2016 року даним підприємством за рік зменшена на 270 тисяч гривень. Позитивний момент. Навіть самі великі борги у нас є по комунальному підприємству «Вінниця Міст-Теплоенерго». Заборгованість на 1 січня становить 18 642 тисячі гривень. Але я вам скажу, що це спільно з зусиллями міської ради, спільно з зусиллями даного підприємства, ПАТ «Вінниця Газ», проведені певні заліки по відшкодуванню оплати за розподіл, і можна сказати, що «Міст-Теплоенерго» на 2 мільйона зменшило свою заборгованість в порівнянні з 1 січня 2016 року. Що стосується також потужного підприємства ТКЕ «Маяк», Вінницького заводу «Маяк», ситуація неоднозначна. На сьогоднішній день заборгованість становить вже більше 9 мільйонів гривень, і саме страшне те, що ця заборгованість ще йде з закінчення минулого опалювального сезону 2016-2017 років. Ми змушені в черговий раз вже станом на 1 січня 2018 року підготувати і подати позов по даному підприємству для примусового стягнення заборгованості в судовій інстанції. Так що більше всього турбує приріст заборгованості по підприємству «Маяк». Але ми все ж таки надіємося, що знайдемо вихід з ситуації спільно, знайти, да, спільно до закінчення опалювального сезону. Зараз опалювальний сезон, в них є виділені номінації, вони працюють, ми їх поки що не обмежуємо, тому що розуміємо, що за цим стоїть тепло в помешканнях, домівках наших вінничан. І, користуючись нагодою, все ж таки звертаємося до мешканців міста Вінниці, які отримують тепло і гарячу воду від підприємства «Маяк», допомогти теплопостачальному підприємству розрахуватись за заборгованість за тепло перед ПАТ «Маяк», ТКЕ «Маяк», а вони, відповідно, зможуть швидше розрахуватись за розподіл природного газу перед ПАТ «Вінницягаз». Я навіть можу сказати і переговорити про те, що борги за розподіл – це одна з складових, але не сама страшна, яка може чекати вінничан в цьому році. Саме головне – відсутність або наявність лімітів, або, як зараз говорять, згідно кодексу, номінації природного газу на перше число кожного місяця. Якщо у не тільки у підприємства ТКЕ, а у підприємств всіх форм власності не буде доведеної номінації на наступний місяць, станом на перше число, то фізично ПАТ «Вінницягаз» як оператор ГРЕС не має права здійснювати розподіл природного газу. Тому що газа для цих підприємств, скажімо так, в одній загальній трубі, в одному загальному потоці його фізично нема. Якщо підприємство працює, значить воно забирає чийсь другий ваш. Газ ваш, мій, операторів і всіх мешканців. А як же його отримати? А для того треба забезпечити розрахунки вже з постачальником природного газу. А постачальником природного газу може бути в нас для населення, більше розкаже директор ТОВ «Вінниця Газбуд», Сопільник Василь Олександрович. Я плавно передам йому слово, то Василь Олександрович підключиться. Багато серед вінничан боржників, і маю на увазі область. Можна рахувати, що заборгованість є, і це дуже актуальне питання для нашого товариства. Якщо говорити цифрами, то станом на 1.01.2018 року заборгованість складає 172 мільйони гривень. Але якщо нарахування в опалювальний період за один місяць складає порядка 454 мільйона, то це досить непоганий результат. Рівень розрахунків за 2017 рік склав 104,7%, в порівні з 2016 роком 84%. Слід зауважити, що ми не хочемо боротися з боржниками, ми хочемо їх, щоб привчити до дисципліни розрахунків. Але все-таки в 2017 році ми видали 119 тисяч попереджень про примусове відключення за борги, припинили 11 600 споживачам.
газопостачання, а також 101 споживача передали примусово до суду на примусове стягнення заборгованості. Це от основні такі важелі, якими ви боретеся із боржниками, чи привчаєте до дисципліни? Ну, на даний час так, дуже дієво, все-таки вручивши попередження і надавши доручення. Зараз, згідно кодексу, ТОВ «Вінницягазбуд» не припиняє газопостачання. ТОВ «Вінницягазбуд» надає попередження про припинення і надає доручення оператору ГРМ щодо припинення газопостачання. Копію доручення про припинення газопостачання вручається споживачеві, і в течение трьох днів, на протязі трьох днів споживач не оплатив, примусово припиняє газопостачання. Це самий дієвий спосіб для того, щоб зменшити заборгованість. Яка має бути заборгованість, аби відключили газ в оселі? Ну, це питання залежності від суми заборгованості. Ми працюємо з боржниками, якщо заборгованість складає більше 2000 гривень. Угу. На літній період це сума боргу від 500 до 1000 гривень. Це в залежності від періоду споживання природного газу. Я таке чула про реструктуризацію боргу. Що це таке? Ну, реструктуризація заборгованості. Часто споживачі, в яких виникла заборгованість, звертаються і ссилаються на закон про реструктуризацію, який був прийнятий в 2003 році. Але під дію закону попадала та заборгованість, яка виникла на 1.07.2003 року. І тому ця заборгованість, яка є на даний час, вона під цю дію закону і на 60 місяців, вона не підлягає. Тому при зверненні споживачу, якщо в нього є заборгованість, в індивідуальному порядку ми вирішуємо це питання після письмового звернення. Куди потрібно звертатися? Відповідно, заяву можна подати в центр обслуговування клієнтів, яка на протязі там, 3-5 днів буде розглянута і надана відповідь споживачеві. Буде враховано також його розмір заробітної плати, розмір доходів. Якщо цей чоловік має стабільну заробітну плату, стабільні доходи, але не платить, ми вже йому умовно фактично реструктурували заборгованість, тому тут може бути відмова. Якщо це якісь лікарняні, ну, певні причини, то ми, питань, є погані питання, да, тому ми йдемо на зустріч з споживачами, нікому не відмовляємо. Індивідуальна бесіда і такі саме пішли. Так, кажемо так, я в доповнення Василю Олександровичу скажу, що якщо споживач звертається сам, значить, в нього є певні проблеми. Чи то є весілля, чи то, вибачте, неарен слово, похорони, чи те другі сімейні обставини. Якщо споживач вже звернувся, значить, він відчуває відповідальність за те, що в нього є заборгованість, яка виникла з тої чи з іншої причини. І повірте мені, що ті заяви, які споживач пише сам і звертається, вони знаходять свій розгляд, і заборгованість буде реструктуризована, каже Василь Олександрович, в індивідуальному порядку. Ну і щоб упередити такі ситуації із виникненням заборгованості, у вас ще існують інші сервіси для ваших клієнтів. От розкажіть більш детальніше про це. З 1 січня 2018 року в платіжках споживачі отримали так званий рекомендований платіж. Яким чином визначається рекомендований платіж? Для того, щоб його визначити, треба розрахувати розрахунковий обсяг на наступний період за звітним. Як він розраховується? Кожному споживачу згідно кодексу РЕМ присвоєний профіль. Відповідно, профіль, в якому місяці нарахування проводиться, множиться на коефіцієнт відповідного профіля, який залежить від виду споживання, на ціну газу і визначається рекомендований платіж. Рекомендований платіж є інформаційним. За несплату рекомендованого платежу припинення газопостачання не проводиться, попередження не вручається. З 1 січня 2019 року вступить закон про житлово-комунальне господарство, там будуть нараховуватись пені, і тому за своєчасну оплату. Таким чином ми причаємо споживачів щодо своєчасної оплати. За спожитий природний газ. Рекомендований платіж, можливо, не в повній мірі, споживач себе застрахує від оплати штрафів, які будуть нараховані січня 2019. Хоча вона й незначна, 0,01% за кожен просрочений день, це 3,76 річних, і не більше 100% від заборгованості, але все ж таки це штрафні санкції. Тобто, якщо людина отримує цю платіжку з такою цифрою, лякатися не потрібно, я так розумію. Що з нею потрібно робити? Іти в центр обслуговування? Якщо ви за бажанням, якщо ви оплачуєте спожитий природний газ місяць-місяць, вам ніякі грозить ні штрафи, ні пені. Якщо ви потенційний боржник, то це як стимул для того, щоб не нараховувати пеню і штрафні санкції. Тобто це дисципліна все-таки оплати за спожитий природний газ.
Ну, для того, щоб знайти спільну мову із вашими клієнтами, споживачами, рік тому відкрили такий центр обслуговування клієнтів. Наша знімальна група там побувала, подивилася на їхню роботу і от пропоную подивитися результати. Вінничанин Андрій Краснов приходить до центру обслуговування клієнтів ПАТ «Вінницягаз» щонайменше двічі на рік – на звірку. Рішає 5-10 хвилин, тобто які показателі, звірка, і що так оформити, в принципі, можна все одразу швидко зробити. Аби не виникало непорозумінь, Василь Микитович пильнує свої розрахунки за газ. Нині, каже, зробили зручно, бо пам'ятає часи, коли вистоював великі черги, щоб потрапити на прийом до спеціаліста. Я звертався раніше, що коли черги були, а зараз дуже добре зроблений обслуговування клієнтів. Центр обслуговування клієнтів у Вінниці відкрили рік тому. За цей час тут прийняли близько 116 тисяч відвідувачів. Щоденно, окрім вихідних, сюди приходять кілька сотень осіб. На рецепції їх зустрічає пані Юлія, яка допомагає зорієнтуватися, отримати із термінала квиток із номером у черзі. Потім люди чекають на виклик, про який сповіщає спеціальне табло. Пані Ганна весь цей розпорядок знає, бо частий гість центру. Каже, через затримку субсидії виник борг. Прийшла бумажка, що в мене долг, а мені субсидія ж не надійшла. Є там кошти, але кошти не перерахували, я не знаю, що це сказати. Ганна Корнійчук не єдина, хто має заборгованість. Коли вона перевищує 1000 гривень, компанія може припинити постачання блакитного до повного погашення. Якщо боржник не може сплатити одразу, йому пропонують розбити суму на менші платежі. У нас є договір реструктуризації, тобто людина може сюди прийти, написати договір, ми їхню заборгованість можемо розділити на декілька місяців. Загалом у центрі надають близько 10 видів послуг. Найпопулярніша – звірка по особовому рахунку. Цей центр обслуговування був зроблений для зручності наших споживачів, щоб вони змогли сюди прийти по будь-яким питанням, які їм потрібно від ПАТ «Вінницягаз», будь-то приєднання, реконструкція, встановлення лічильника, виклик контролера, пломбування лічильника, зняття пломби лічильника та звірка по особовому рахунку. Одночасно клієнтів обслуговують 15 операторів. 7 із них – це звірка і 5 – приєднання до газових мереж, реконструкція і встановлення лічильників. Проте і за таких умов бувають черги, особливо з 1 по 5 число щомісяця, коли споживачі подають показники. В ці дні багато людей, але у нас є такі послуги, як смс-повідомлення. Ми людям пропонуємо, щоб вони відправляли саме смс-ки. Це розгружає наші черги і, звичайно, люди реєструються в особистому кабінеті, тому наплив людей стає меншим. Інтерактивні способи повідомлення показників лічильника популярні серед молоді. Старше покоління більше довіряє безпосередній консультації з оператором. В обох випадках важливо зробити це вчасно, аби потім отримати коректну платіжку. Нині в області працює один центр обслуговування клієнтів, який знаходиться у Вінниці, розрахований на споживачів міста і Вінницького району. Цьогоріч подібні планують відкрити у Тульчині і Гайсині. На сьогоднішній день це, ну скажімо так, навіть із нашого боку, це великий прорив в якості обслуговування наших споживачів. Наші споживачі, і ми працюємо для них, приходять в відремонтоване, нормальне, сучасне приміщення, де, подавши заяву, він може отримати інформацію по розрахункам за газ, по умовам підключення, відключення від газопостачання. Хто хоче зробити реконструкцію чи газифікацію, пише заяву в одному місці, і йому треба приходити в одне місце. Він це все отримує, всю інформацію, не обходячи, як раніше, десятки кабінетів, які розташовані в різних точках нашого міста. Це зроблено для зручності. От після роботи, рік роботи цього центру, ви вже помітили, люди стали краще сплачувати. Вже вийшло донести ту інформацію про те, що вчасно сплачувати і подавати показники – це їм вигідно в першу чергу. Ви розумієте, з засобів масової інформації, приходячи в цей центр, по інтернету і так далі, ви пишете, отримуєте, ви можете надати показники лічильників. Методом передачі на кол-центр, створено особисті кабінети, в кого є засоби чи інтернет вдома. Може зайти, подивитись на свій особовий рахунок, подивитись споживання, подивитись нарахування, заборгованість.
Чудова тема. Саме головне в цьому питанні, щоб споживач не забував з 1 по 5 число дати фактичні показники лічильників, чи передавши смс-повідомлення на номер 7104, чи позвонивши на контакт-центр, чи давши квитанцію про оплату природного газу, чи зареєструвавшись і передавши інформацію через особистий кабінет. Це все йде і призводить до того, до вірності нарахування, до вірності визначення реальної заборгованості. Зменшення випадків щодо звернення споживачів щодо неправильності нарахування. Да. Мені все-таки хотілося, щоб ви про лічильники сказали. Ми не можемо не згадати. Да, дякую за питання. Питання дуже болюче. На сьогоднішній день, пам'ятаєте, які ситуації були і по Вінниці, і по всій Україні з встановленням загальнобудинкових лічильників. Напруга існувала. Напруга існувала, але скажімо так, що в Вінниці, в принципі, мешканці багатоповерхових будинків віднесли з розумінням тої ситуації, яка стояла, і встановивши загальнобудинкові лічильники за кошти оператора РМ, ми маємо можливість і споживачі платити за фактичний природний газ, використаний цим будинком. Да? На сьогоднішній день, що говорить закон, чи внесення зміни про закони про комерційний облік природного газу, який був опублікований 18 січня в 12 номері «Урядовий кур'єр» і набрав чинності, ці зміни набрали чинності з 19 січня. Перше, не про заборону встановлення загальнобудинкових лічильників, як говорять багато журналістів, а про встановлення загальнобудинкових лічильників тільки за згодою всіх мешканців. Це трошки різні речі. Якщо мешканці вважають, що їм дешевше поставити загальнобудинковий лічильник, якщо вони звернуться на ПАТ «Вінниціас», буде розглянута така можливість. Друге питання, що ми можемо говорити вже по внесенню і визначенню цих змін, те, що встановлення індивідуальних лічильників продовжено до січня 2021 року, а не так, як було з січня 2018 року, ми не мали права вже здійснювати розрахунки з споживачами за природний газ без встановленого комерційного узла обліку природного газу. Продовжили на 3 роки, добре. Слідуюче питання. Вже написано, що ті споживачі, які встановлять індивідуальні лічильники природного газу за власні кошти в 2018 році, буде відшкодована певна вартість робіт, купівлі лічильника і так далі. Але хочу наголосити всім споживачам і всім, хто дивиться наш ефір, що в цьому законі останнім пунктом зазначено, що Кабінет міністрів протягом 3 місяців з дня опублікування даних змін має привести відповідні всю нормативну документацію, прописати порядок, яким чином будуть відшкодовуватись ті кошти. І повірте, ПАТ «Вінницягаз», коли це буде прописано, зробить все для того, щоб ці нормативні документи Кабінету міністрів виконувати. Так що давайте трошки почекаємо ще 3 місяці, коли будуть опубліковані певні зміни, і ми зможемо тоді з вами зустрітися ще раз на ефірі, вивчити ці зміни, визначити для себе механізм повернення коштів і довести це до наших споживачів. Чого очікувати абонентам, споживачам газу в цьому році? Підвищення, пониження тарифу. На сьогоднішній день ми, так само як всі споживачі, отримуємо всю інформацію з різних джерел, і телебачення, і інтернети, і інші джерела. Є багато виступів, ми чули і прем'єр-міністра, і міністра палива, енергетики, які запевняють, що підняття вартості для населення за природний газ до закінчення опалювального сезону не буде. Є думки незалежних експертів, що кажуть, буде підняття на 18%. Це ми побачимо тільки по закінченню опалювального сезону, тому що в постанові 187 про надання постановлення ціни на природний газ, да, вона прописана до 1 квітня 2018 року. Тобто перегляду цін до 1 квітня 2018 не відбудеться. Подивимося разом з вами, будемо читати нормативні документи і подивимося, що буде. А чи очікуються зміни у галузі субсидіювання? Що там нового нас чекає? Ну, якщо раніше субсидія призначалася з 1 жовтня по 30 квітня за рішеннями органів місцевого самоврядування, то на даний час субсидія для споживачів, які мають індивідуальне опалення, встановлюється з 15 жовтня по 15 квітня.
В такому випадку термін дії субсидії зменшено на один місяць. Раніше було 7 місяців, тепер 6 місяців. Що це призвело? Якщо ми взяли аналітику за перші 3 місяці опалювального сезону 2017 року, розмір наданої субсидії зменшився на 300 мільйонів гривень. Це дуже существенно. Але ще які нововведення? Зменшено соціальний норматив з 5,5 метрів кубічних на квадратний метр для розрахунку субсидії до 5 метрів кубічних. Якщо споживач не оплачував природний газ на протязі 2 місяців, субсидія не призначається. Якщо споживач, який отримує субсидію, не вносить обов'язкову плату, не проплачує за поточні платежі, йому також субсидія не призначається. Припиняється дія субсидії. Наш ефірний час вичерпано. Дякую нашим гостям за розмову, а глядачам за увагу. На все добре. Дякую. До наступних зустрічей. Спасибі вам.